Якщо людина лох, то це на все життя. Саме так вважають злочинці та шахраї. Своїх лохів вони шукають усюди, тож стати жертвою можна навіть не підозрюючи цього. І сьогодні я розповім, як захистити свій гаманець від пальців спритких крадіїв. Перше місце, де ми з вами можемо стати жертвою кишенькових крадіїв – це магазини та бутики модного одягу. Тут серед примірочних кабінок наша увага максимально зосереджена на шмотті та на бажанні придбати гарні обновки. Саме цим і користуються злодії. Побачили гарну дівчину, що приміряє одяг просто посеред торгового залу? Знаєте, це один з методів дії безвідмовної зброї шахраїв, які просто зараз намагаються зробити з безневинного покупця лоха. Відвернувши увагу у потрібний для злочинців бік, вишуканими рухами добре навчені пальці крадіїв вже спустошують кишені та гаманці лохів. Подібних кримінальних сценаріїв та відволікаючих маневрів просто незліченна кількість. Наприклад, дуже гучна сварка з продавцем або начебто випадково розбита пляшка. Тож, аби залишити свої гроші неушкодженими, слідкуйте за власними речами. Задні кишені джинсів та бокові у піджаках мають бути порожніми. Усі коштовності, гроші, документи та телефон приберіть у потайні місця, а сумку зачиніть на змійку та міцно тримайте обома руками. Жінки під час шопінгу і взагалі знаходяться у стані короткотривалої ейфорії. Вони повністю зосереджені на примірці своєму, відображенні у дзеркалі і нічого навколо себе не помічають. Проте саме в цей момент завдяки спритким крадіям можна залишитись без усіх коштовних речей. Шахраї працюють в команді. Один відволікає, інший здійснює крадіжку, прикриваючи свої злодіяння піджаком, що висить на лікті. Аби не пошитися у дурні та не втратити все, що є у дамській сумочці, а там зазвичай знаходиться все життя, у магазин краще ходити з компаньйоном. Це може бути чоловік або найкраща подруга. Усі коштовні речі передайте їм на збереження та попередьте, що пильність втрачати не можна в жодному разі. Ну, якщо ви вже стали жертвою крадіжки, спробуйте знайти хоча б сам гаманець. Найчастіше карманники викидають непотрібні крадені речі. Знайти їх можна у вбиральні магазину або у квіткових вазонах. Рюкзаки також знаходяться у зоні ризику. Якщо чесно, і сам з таким щодня вирушаю на роботу, та от гаманці, що знаходяться у таких зручних рюкзаках, перебувають під подвійним ризиком, бо вкрасти його буде легше легшого. І просто зараз дві дієві поради, що допоможуть зберегти наші накопичення цілими і неушкодженими. Перше, покладіть гаманець на самісіньке дно портфелю. Так вкрасти його буде складніше. Зверху накрийте звичайним целофановим пакетом. Коли крадій залізе до вашої власності, він шурхотітиме і ви матимете змогу запобігти злочину. І наостанок покладіть зверху стареньке порожнє портмоне. Вкравши саме його, злодій тільки згодом зрозуміє, що і сам став лохом, а ви залишитесь зі своїми грішми. А я нагадую, ви дивитесь топ порад, що допоможуть вберегти гаманець від крадіжки та не стати лохом. Раніше ми вже розповіли, що в магазинах та бутіках сумки треба залишати на своїх компаньйонів по шопінгу. В жодному разі не можна зводити очі з речей та відволікатись на можливі провокації з боку аферистів. Якщо приваблива жінка почала примірку речей просто посеред торгового залу, перевірте, чи на місці ваш гаманець. І навіть у рюкзаках можна зберегти гроші цілими і неушкодженими. Помістіть гаманець на дно портфелю та прикрийте пакетом. Зверху покладіть старенький гаманець як приманку для злочинців. Заволодіти вашими грішми шахраї можуть і у більш нахабний спосіб. Місце злочину – звичайнісінький парк або алея. Жертва, з якої аферисти хочуть зробити лоха, просто відпочиває на скамійці. Поруч дівчина вдає, що їй раптом стало погано. Ну і який же лох відмовить у допомозі? Проте аферистка навідріз відмовляється, ба більше починає волати та кликати на допомогу. Мовляв, хлопець намагався її зґвалтувати. Одразу на крики прибігає посібник шахрайки та вимагає жертви гроші, щоб не викликати поліцію. Аби не стати реальним лохом та не піддатися на шахрайську схему, викликайте правоохоронців самі. Також знімайте все, що відбувається на камеру телефону. Усіх фактичних доказів шахраї бояться як вогню, тому, скоріш за все, відчепляться від жертви та підуть ні з чим. Та вкрасти гаманець злочинці можуть навіть із салону вашої автівки. Затори та червоний сигнал світлофору на перехрестях – найбільші помічники барсеточників. Зараз, коли спека ще докучає водіям, дуже часто можна побачити машини з відкритими вікнами. Запхав руку через вікно, схопив сумку із переднього сидіння та накивав п'ятами. Не втрачає своєї популярності й інша схема, за допомогою якої шахраї перетворюють жертв на лохів. Один відволікає, наприклад, запитує дорогу, а інший у цей час забирає усі коштовні речі. Аби не стати лохом, спілкуйтесь з незнайомцями через напівзачинене вікно та не опускайте скло біля пасажирського сидіння. Виходячи з машини, обов'язково блокуйте двері.
І не забувайте сумки, барсетки та гаманці у салоні автівки. Поради прості, проте вони однозначно допоможуть не втратити свої гроші та не дозволять злочинцям зробити з вас лоха. І пам'ятайте, захиститися від шахраїв можемо тільки ми самі, а пильність – ідеальний рецепт захисту. We'll be right back.